Вітаємо, ви дивитесь програму «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити ваш настрій. Сьогодні 19 липня, тож давайте подивимося, що цікавого цього дня відбулося в історії. Так, в 1695 році в Великій Британії в популярному збірнику «Як поліпшити господарство і торгівлю» були надруковані перші шлюбні оголошення. Він джентльмена 30 років, молодого чоловіка 25 років. 1799 рік у Єгипті, неподалік містечка Розетта, поруч із Александрією, знайдено Розетський камінь, завдяки якому французький історик, лінгвіст Жан-Франсуа Шампольйон зміг розшифрувати давню єгипетську мову. 1814 року англійський мореплавець, якого звали Меттью Флайндерс, у своїй книжці вперше назвав зелений континент Австралією. Цікаво, що саме згодом губернатор Нового Південного Уельсу Лаклана Макворі використовував в назвах на власне послання до Англії в офіційних документах знову ж таки цю назву Австралія. Так, 12 грудня 1817 року він рекомендував Міністерству у справах колонії Британської імперії назву Австралії як офіційно. І в 1824 році британське адміралтейство остаточно затвердило цю назву як назву континенту Австралія. Нагадаємо вам, що саме Австралія – це єдина країна, яка, власне, міститься на єдиному одноіменному континенті. 1822 рік французький учений Жозеф Ньєб зробив першу у світі фотографію. А вже в 1900 році відкрилося Паризьке метро, саме сьогодні. Його спорудженням керував Фулгенс Бенвеню, а станції зводили під орудою архітектора Гектора Гімара, який спроектував наземні входи у стилі арт-нуво. Нині довжина паризького метро становить 199 кілометрів, у ньому 15 ліній і 368 станцій. Нічого собі, прямо ціле підземне місто під Парижем розташоване. Також ще одна у нас цікава дата є, це 1908 рік, саме тоді у Лондонському соборі Святого Павла єпископ, благословляючи Олімпіаду, промовив одну із найвідоміших фраз у всьому світі. Головне не перемога, головне участь. Тож і ви пам'ятаєте, щоразу, коли берете участь у якихось змаганнях чи конкурсах, не перейматися, а отримуйте задоволення. І тоді побачите, наскільки зміниться результат. Це ще не вся цікава інформація, якою ми хотіли поділитися з вами сьогодні. Більше дізнаєтеся трошки згодом, для цього вам варто залишатися з нами. А поки що пропонуємо подивитися обличчя нашої Черкащини, нашу традиційну рубрику. Анастасія Сапсай – дівчина, яка постійно веде боротьбу. Боротьбу на ринзі, боротьбу за перемогу, боротьбу за те, аби український спорт був визнаний на світовому рівні. Я б дуже хотіла, щоб спорт в нашій країні розвивався, а ми, спортсмени, в свою чергу будемо старатися, щоб національний гімн та прапор якомога частіше піднімалися над п'єдесталом. Анастасія Сапсай – майстер спорту міжнародного класу, срібна призерка чемпіонату світу серед юніорів з дзюдо, бронзова призерка чемпіонату Європи. Наша програма «Студія Плюс» триває. До нас на гостину завітала майстер каліграфії Анастасія Гуть-Чорновол. Я вітаю вас у нас в гостях. Привіт, Галя. Знаєте, у нас найперше каліграфія – це таке ще рідкісне, от така якась справа у нас в Черкасах. Хочеться запитати вас особисто, коли ви нею захопилися? Захопилася, мабуть, з дитячого ще віку. Це, мабуть, було десь ще в школі, тому що я почала помічати, що мені подобаються якісь цікаві написи, якісь графіті в рекламі, як написи різні. Можна було написати одне й те слово, але воно виконано було по-різному і передавало різні смисли. Я тоді зрозуміла, що це дуже цікаво, коли в одній літері можна відобразити дуже багато замислів і ідей, можна в одній літері просто показати. Коли наступив той момент, що ви зрозуміли, що вам не просто подобається у вільний час гарно виводити літери, а ви реально хочете із цим пов'язати свою роботу?
Мабуть, воно трішечки не так було. Було скоріше в тому, що я шукала, де б цього навчитися. В університеті у нас було каліграфія, шрифти. Дуже вдячна своїм викладачам, вони дали основу, заклали. Але все одно я відчувала, що цього якось недостатньо. Хотілося самовдосконалюватися. А коли я починала це робити, я бачу, що людям також це становиться цікаво. Каліграфія, як це, покажи. І тому я бачу, що це дійсно стало потім якось і популярніше, це завдяки соціальним мережам, це дійсно стало гарно виходити на якийсь новий рівень, і тому це стало, скажімо так, актуальніше, ніж раніше. 10 років назад це було не так, цим ще не цікавилося. А Настя, а згадайте, будь ласка, свої перші малюнки, свої перші шрифти, якими вони були, вдалими чи невдалими? Ні, звичайно, невдалими. Тому що все починається із напрацювання, і це коли кількість переходить в якість. Звичайно, ще потрібно було знаходити якісні інструменти, а з цим завжди було питання. Художніх матеріалів завжди дуже мало. Тобто завдяки тепер інтернету це становиться все доступнішим. А ось так от піти в магазин, просто купити якісь там фарби, наприклад, з цим складніше, тому що це такий вузенький вид мистецтва. Дуже. От, до речі, пропоную вам зараз розповісти тим, хто ще не знайомий із каліграфією, все ж таки, які інструменти варто використовувати для того, аби створити отакі класні написи. Зараз, на даний момент, взагалі їх існує дуже багато. Різновидів з'являються постійно нові. Можна їх розділити, напевно, на якісь класичні матеріали. Ті матеріали, які використовували з давніх давен. Люди писали перами. Це, наприклад, можна розділити на два таких великих категорії. Гострі пера і широкі пера. Вони відрізняються, мабуть, характером лінії, яку дають. Ось, а потім уже від них пішли інші інструменти, які вдосконалюють, і зараз роблять авторучки, якими можна писати, не вмикатися постійно в баночку з тушу, вони заправляються, можна з собою в кишені завжди носити і завжди мобільним бути доступним в будь-якому місці, сісти і пописати каліграфію. Раніше це було недоступно. Зараз також дуже багато з'явилося пензлів, які також автозаправляються. Тобто з собою ложиш в кишені, в сумку, завжди він з тобою, можна сісти помалювати навіть не лише каліграфії, а акварельні якісь малюнки. Заправляєш в пензель цю фарбу і просто ходиш з акварельними фарбами з собою. Це дуже зручно завдяки сучасним технологіям. Ви принесли із собою кілька таких інструментів, яким можна малювати. Можете зараз презентувати і сказати, що це таке і які виходять ними лінії, виводяться? Так, давайте спочатку почнемо з класичних. На жаль, я не все сьогодні взяла. Почнемо з таких класичних інструментів. Це гостре перо. Гостре металеве перо, яке дає дуже гарну пластичну лінію завдяки своєму нажимчику. Так, у нас зараз оператор спіймає. Ви покажіть на камеру, зараз оператор спіймає. Так. Я так розумію, що пера оці, вони відкручуються, тобто ми можемо регулювати, брати тоньше перо, правильно? Ми маємо тримач, в яке ми можемо… Ага, це тримач. Да, тримач для пера. Воно тут спеціально зроблено, там такі зажимчики, куди ми можемо вставити будь-яке перо. Ось, воно буде підходити. Є скільки видів до цього тримача може підходити? Там два чи три? Я так собі розумію, що одне трошки… Всі пера, які вони виконані, металеві пера, вони всі підходять до цього тримача. Так, вони універсально виконані, щоб можна було їх змінювати і міняти по ходу написання. Зрозуміло. Це як, наприклад… Не знаю, ще можна порівняти. Вам треба широку лінію, а потім тоншу лінію взяти, і ми просто міняємо пера. Ось так. Так, це один вид. Далі. Так. Потім, що стосується широких пер, це така авторучка. Також вона вже заправлена, її не треба нікуди вмикати, вона сама по собі пише. Ось вона має такий вигляд широкого пера. Вона просто
має плоску поверхню і дає плоску лінію. В залежності від повороту неї, вона дає, буде пластичність лінії давати. Ну і, звичайно, те, що пензлів стосується, також вони заправляються ось такий широкий пензлик. Тут є таке волокно спеціальне, синтетичне волокно. Ну, як на пензлі, тільки синтетичне. Або, наприклад, такого плана також пензлик, але він має вигляд такої губки, наче як поролонова маленька губка. Але характер лінії схожий між ними. Так, тобто це ми ознайомилися із інструментами. І далеко не всі. Є іще дуже цікаві назви, наскільки я моніторила, так? Тобто сучасні більш-менш ручки і так далі. А тепер чим ми пишемо? Ви сказали про те, що якщо ручка вже заправлена, то це, я так розумію, туш, правильно? Туш або чорнило. Або чорнило. Так. Ну, тобто тут заправляється чорнила, тут заправляється також чорнила. Чорнила, вони не так швидко висихають, як туш. Тушу зручніше писати, коли ми в баночку вмикаємо, тоді вона швидко на папері висихає. Якщо ми заправляємо ручку, то, звичайно, треба, щоб вона всередині там не засохла, тому що лусочками потім береться. А туш і чорнила продаються також в спеціальних баночках різних кольорів, різних консистенцій, там блискучі, не блискучі, всякі-всякі різні зараз також можна дістати. На будь-який смак, я так розумію, так? Тепер папір. Може здатися про те, що можемо звичайний А4 взяти, але наскільки я знаю, тут важливо, аби якісний був надпис, важливо підібрати папір. Як ви рекомендуєте звертати увагу, який саме купувати? По-перше, він має бути щільний, тому що коли ми пишемо, дуже багато тече цієї рідини, туші чи чорнила, і папір весь швидко намокає. Тобто це не звичайна кулькова ручка, воно все мокріє. І папір має бути якийсь більш-менш щільний для цього, щоб він не розтікався на ньому. Потім ще має важливість, як це шероховатість поверхні, да, тобто щоб вона була гладка поверхня. Наприклад, для брашпенів це не має значення, він пише по будь-якій поверхні, по склу може писати, ну, по будь-чому. А от, наприклад, для гострого пера це дуже важливо, тому що воно саме дуже гостре, як голочка, і воно буде просто чіплятися за волокна самого паперу. Тобто для кожного інструмента також важливо підібрати свій папір. І для кожного туші, чи для виробника навіть туші важливо підібрати свій папір. Це такі, я їх називаю, пари. Коли ми знайдемо цю пару, тоді можна сідати і вже писати, не відволікатися на те, що десь воно зачепилося, десь потікло, розбризкалося і відволікає від роботи. Чого собі такі тонкощі потрібно знати. Анастасія, тепер пропоную розібратися із шрифтами. Взагалі, чи можна розділяти от каліграфію на якісь певні види шрифтів? Скоріше, це тоді будуть називатися не шрифти, а почерки. Тому що, взагалі, оці шрифти, які ми зараз звикли називати шрифтами, вони колись дуже давно все одно пішли від каліграфії. Тому що люди з давних-давен писали спочатку руками. Писали руками, потім на основі того, як люди писали, переписували книги, да, книгу за книгою вручну перами переписували, на основі цих написів вже були створені друковані літерки, які ми почали називати шрифтами, тому що ця друкована літерка могла створювати однакового малюнку літеру в кожному слові. Тобто в кожному слові ця літера виглядала однаково. При ручному написанні цього добитися дуже складно, ну і не потрібно. Да? Ця сама літерка А може виглядати кожен раз по-різному, більша, менша, з нахилом, без, тонша, ну будь-яка може бути в кожному слові, або якщо три рази в одному слові вона, то вона кожен раз різна. Тому ось ці літерки, які були вже вилиті із метала, ми їх звикли називати шрифтами. А почерки – це те, що залишилося історично, те, що люди писали, воно змінювалося епохи, змінювалося стилістики, так само, як було, наприклад, там і середньовіччя, і ренесанс, і модерн. І так само ця культура і епоха впливала на шрифти також.
От. І це можна отак от так само історично прослідкувати, як в залежності від живопису. Живопис, архітектура, шрифти – це все в комплексі, і воно все розвивалося і змінювалося. Тобто, я так розумію, є козацькі почерки, так, і ще за часів Гетьманщини щось таке можна виокремити? Можна, так. Да. Якщо взяти регіон України наш, да, то можна відслідкувати також період письма, да, як було створений. Взагалі розквіт такого писемництва в Україні також прийнято вважати Ренесанс. Да? Це козацька доба. Люди почали вільно, більше стало освічених людей, і більше людей почали письмові будь, да? Вони вміли писати. Тобто так. Грамотні? Точно, грамотні більше були. І тому навіть знаменита картина Рєпіна, да, там козаки пишуть султану цього листа, це вже означає про те, що люди були більш освічені, і це ввійшло в маси. От, скоропис, він характерний тим, що він дуже такий свободолюбивий, він сам по собі дуже вільний і дуже багато їх різновидів, характерний виносними елементами, широкими розчірками, дуже цікавий. Якщо порівнювати цей період із західним мистецтвом, то там цього не відчувається, там все більш таке стриманіше. Козацький скоропис – це дійсно більш для нашого регіону характерний і такий наша спадщина культурна, дуже міцна, цінна. А сучасне, от якщо порівняти, наприклад, що ми дійшли зараз до 21-го сторіччя, щось додалося від нашої цієї епохи, якось шрифт змінився, що туди, можливо, додалося? Закарлючки чи навпаки такі плавні, такі сором'язливі лінії? Та взагалі з кирилицею у нас дуже складно, історія дуже складна. Після того, як Петро І ввів громадянський шрифт, це, ну як, наша кирилиця розвивалась своїм шляхом, козацтво, да? Ну, тобто ми мали щось своє. А коли людина приходить і перекреслює це все своїм одним указом і наказує писати ось так, дивиться на захід, як там писали, а не по-інакшому, як ми звикли, трішечки це тормозить історію, починається таке, ну як, ми дивимося на захід, як там пишуть, але ж це все треба їхню культуру перенести на нашу. І, звичайно, зараз, мені здається, кирилиця дуже розвивається. І мені б хотілося дійсно розвивати саме кирилицю, тому що латиниця набагато старіша, мабуть, так неправильно казати, старіша, розвинутіша. Їй було більше часу, щоб розвиватися, вона гармонійно, все це поступово, воно розвивалося. У кирилиці трошки складніший шлях із цим був, але зараз той момент, коли ми можемо це робити. І зараз дуже багато талановитих людей, шрифтовиків, дизайнерів, які дійсно цим займаються, і це дуже чудово. Тому мені здається, що вона відрізняється. Не знаю, як можна порівнювати, я над цим не задумувалась. Але вона класна, є над чим працювати. Якщо працювати над латиницею, можна сказати, що вже все винайдено. Ну, дуже багато вже все було, а з кирилицею приємніше працювати, тому що дійсно є куди розвиватися і є що видозмінювати і вдосконалювати. Настя, скажіть, будь ласка, як взагалі можна навчитися звичайній людині? Чи багато їй сил потрібно, часу витратити на те, щоб отак от гарно каліграфічно писати? Мені здається, небагато, було б бажання. Цього може навчитися будь-яка людина. Дуже часто мене спитають, у мене поганий почерк, що з цим робити? Як я можу? Ну, у мене, мабуть, це не вийде, тому що у мене поганий почерк. Скажу відразу, це не має ніякого відношення, наш почерк до каліграфії, тому що почерк – це те, що ми відчуваємо, це на підсвідомості ми цим пишемо, ми просто занотовуємо інформацію. Каліграфія – це вже мистецтво. Тут ми думаємо, ми компонуємо, ми виважено думаємо, куди цей штрих повернути, як його завернути, скомпонувати, щоб воно все гармонійно виглядало, композиційно правильно. І, напевно, більш
головне, щоб наша рука гарно працювала з нашою головою. Тому що іноді ми знаємо, що робимо, а рука нас не слухається. От мені здається, спочатку, якщо людина зможе контролювати свої рухи, ну це як танець, мабуть. Да? Людина дивиться по телевізору, як гарно вона танцює, а в дзеркало дивиться, зовсім не те виходить. Тут, мабуть, так само. Ви зазвичай, коли працюєте, коли пишете щось, скільки витрачаєте часу на те, аби щось створити? Ну, будемо відштовхуватися від розмірів, я так собі розумію. Якщо, наприклад, одне речення там або два слова, то це скільки потрібно? Більше, ніж півгодини? Щоб готову роботу виконати. Да, так. Ну, не знаю. Спочатку по часу важко сказати, скільки. Звичайно, це спочатку якісь ескізні пошуки. Ескізні пошуки також різними інструментами, різне, як воно буде виглядати, компонування, потім відбір цих ескізних пошуків, а потім уже написання цього якогось чистового варіанту, як воно буде виглядати. Якщо це я роблю для себе, ну, якщо нема замовника, да, я собі уявила, і мені треба його виконати, ну, мабуть, за день такої роботи, да, пошуки, потім ти ходиш, це все переварюєш, потім якось. А якщо це з клієнтом робота, то це, звичайно, потім довше, тому що… Узгоджувати потрібно. Да. Анастасія, от якщо ви от вмієте гарно писати, я впевнена у тому, що обов'язково ваші друзі, ваші рідні просять, аби ви щось їм написали, щось зробили. Поділіться своїми роботами, от що саме ви, можливо, колись на подарунок приготували комусь? Писала мамі. Да, ну це перше таке найрідніше людині, що хочеться, да. Писала мамі, і там гарний віршик знайшла, їй написала, він стоїть в рамочці зараз в неї. Писала також подрузі. Їй чоловік написав гарного вірша про те, як він її кохає, а я його оформила в таку роботу, яку можна повісити на стіну, тепер у них висить. Ну, не знаю, звичайно, це якісь привітальні листівки на свята. Якщо є час, то я цим всім підписую також. Приємно, коли от людина отримує від вас такий подарунок, виготовлений власноруч вами, тобто не придбаний десь, там не пішов в магазин, купив, а так, вони так і хочуть, щоб це. І коли я, наприклад, навіть там не задоволена, як це виконано, ну це надо раз сісти, і ось як все одно їм все подобається. Вони задоволені. Да. Скажіть, будь ласка, де ви застосовуєте свої вміння? Де зараз каліграфія найчастіше використовується, в яких сферах суспільства? В графічному дизайні зараз, ну, майже завжди щось, логотипчики якісь зробити, написи. Ну, це дуже-дуже зараз використовується. Навіть в соціальних мережах я дивлюсь десь там якісь підписи, навіть зробити фоточку якусь там підписати. Ну, вже менше звертається до таких звичайних друкованих шрифтів. Люди шукають щось більш індивідуальне, щось більш особливіше таке, хочуть створити якийсь напис власноруч. Нехай він буде там недосконалий, да, там не по канонам якихось зроблений, але це буде від щирого серця. Це я сам створив. Ну, це не на клавіатурі набраний шрифт. Да? Тому це зараз, ну, і мені здається, це дуже добре. Це різноманітність стає більше, тому що ми трішечки засіли в друкованому, в такому інформаційному світі. А хочеться людям зараз більш себе виділити серед маси цієї. Да? Зараз ж всі сидять в соціальних мережах і треба якось себе презентувати. Так, ну, я насправді погоджуюсь, тому що це оформлення елементарно сайтів, так? От можуть сайти, якісь шапки, взагалі всі розділи, щось так писати. Потім в інтер'єрах, якщо заходиш в якийсь ресторан, в ресторані можна побачити різноманітні написи саме от у стилі каліграфії, угу. Так? Футболки, так? На футболках, да, на ковтинках можна також побачити, що не звичайним друкованим, а насправді таким цікавим каліграфічним. І якщо ти поруч з тобою стоїть така звичайнісінька футболка, так висить, потім така з каліграфією, тобі вже щось цікаве, коли каліграфічно виконане. Анастасія, скажіть, будь ласка, чи ви організовуєте особисто якісь майстер-класи? Тому що я впевнена у тому, що є люди, які хочуть чогось навчитися, можливо, вони так думають собі, боже, каліграфія, нарешті, я навчуся
класно писати. Чи ви ж історіяти, вчите черкасті? Так, да, давайте я спочатку скажу, що ну, я ж викладала це дуже довгий час в університеті чи ДТУ, і в бізнес-коледжі на кафедрі дизайну. Ну, тобто я цим займалася дуже довгий час, вже ну, з якогось 2009, мабуть, року. Ось. І, а тепер, от, нещодавно, хочеться якось... Тому що звертається багато людей дорослих. Дорослих, які вже працюють і навіть не пов'язані з дизайном, які б хотілися цього навчити і щось для себе, щось руками робити. Тому так, в минулому році проводила невеличкий курс по широкому перу. Малесенька групка в мене набралася людей, але все одно ми чудово провели час, навчилися користуватися і писати широким пером, італійський курсив, ну, здається, ну, вдало вийшло. Зараз також планую набрати наступну групку, якщо будуть бажаючі, то да, будь ласка. Можна слідкувати в соціальних мережах. Да, да, да. А скажіть, будь ласка, оці курси, вони цікаві і чоловікам, і жінкам? Бо чогось, можливо, стереотипно скластися про те, що якщо це каліграфія, то це ж швидше за все жінки, яким немає що робити, да? Це жіноча справа. Чи насправді чоловікам цікаво? Якщо взяти от серед каліграфів, яких я знаю, то, мабуть, навіть переважна більшість там чоловіків. Ну, це якщо брати так мистецтво, да? Якщо ми візьмемо живопис, то ми теж згадаємо більше чоловіків, митців, да, відомих. Але ну, якщо брати мій курс і якщо брати по дизайнерам, по студентам, то, звичайно, більше дівчат. Просто дівчата потім ідуть, мамами стають, займаються не тим, чим би завжди хотіли. І в професійному плані чоловіки більше виростають потім. У мене на курсі також був чоловік, він професійно займається дизайном, йому потрібно було це для роботи, ну, тому він звернувся за цим. Тобто розбиваємо стереотипи, що насправді цікаво всім. Що ж, я думаю, що нашим телеглядачам взагалі стало цікаво. Ми поговорили про каліграфію, що це і як це. Тепер буквально за кілька секунд наша гостя Анастасія проведе для вас невеличкий цікавий майстер-клас. Наша програма «Студія Плюс» триває. Я обіцяла вам, що наша гостя покаже спеціально для вас, любі телеглядачі, невеличкий майстер-клас. Будемо ми писати назву нашої програми «Студія Плюс» і демонструвати вам різні інструменти. Отож, Анастасія, з чого починаємо? Почнемо з широкого інструмента. Це аналог широкого пера. Зараз він уже в вигляді авторучки, там заправлене чорнило. Пілот паралельпен, дуже популярна взагалі, ну, серед користувачів, дуже легка в управлінні, не знаю. Ну, просто одна з найкращих, дуже популярна, тому що доступна, легко пишеться, легко заправляється, змінюється. Ну, тобто, такий універсальний зараз інструмент. Спробуємо написати «Студія Плюс». Так, «Студія Плюс». Розкажіть про нажими, наскільки тут потрібно? В широкому інструменті ми використовуємо не нажимчик, тому що інструмент він не міняє свою ширину лінії від нажиму. Він міняє свою ширину лінії від того, в яку ми сторону його ведемо. Якщо це буде коло, то воно буде змінюватися від тонкого до широкого і навпаки. Ось, або, наприклад, якщо це буде плавна лінія, то вона також буде змінювати свою пластичність. І це в літерках потім дуже помітно. Зрозуміло. Так, поки Анастасія пише, я вам скажу про те, що насправді потрібно ще придумати у своїй голові, вибудувати приблизно, як ти будеш заокруглювати літери, бо я так собі уявила себе на місці Анастасії. І думаю, як би я промалювала літеру Т, як би я промалювала літеру Д. Але насправді досить таки цікаво виходить. Я так розумію, що можна там придумувати абсолютно по-різному, так, літеру. Тобто можна маленьку, можна велику писати. Можна заздалегідь промалювати все це олівчиком, скомпонувати, побачити, як літерки між собою можна скомпонувати, між собою, як вони з'єднуються. Ну, тобто можна таким шляхом піти, а потім уже інструментом вибудувати, тому що тільки завдяки, от, наприклад, широкому перу чи гострому ми можемо досягти цієї пластики лінії.
А можна просто іншим шляхом писати різні варіанти і потім вибирати з нього, що вийшло. Угу. Для кожного випадку свій метод. Я зрозуміла. На вашу думку, написання от таким от методом – це є один із найважчих чи один із найлегших? От саме цією ручкою? За рівнем складності вона… Ні, дуже простий. Да. Ми зараховуємо її до легких. Да, до легких інструментів, угу. З тих, яких можна починати навчатися. Угу. Так. Початківцям зрозуміло. Тому що зараз, не знаю, видно, да, що у нас вийшло. Хочеться просто той самий напис, той самою ручкою написати трішки в іншій стилістиці. Ого, це цікаво. Мені навіть… Я не уявляю, як це можна ще по-іншому написати тією самою ручкою, але трошки в іншій стилістиці. Анастасія, я вам скажу, ви вмієте інтригувати. Просто зараз отак наочно можна шукати 10 відмінностей, чим верхній шрифт відрізняється від нижнього, як порівняти по літерам, чим насправді вони можуть різнитися. Я так розумію, що це просто розлогіший такий варіант, да? Це якраз варіант такого більш козацького скоропису, більш вільні літери, вони вільно компонуються між собою, характер написання самої літери також змінюється. Так, добре, це ми дослідили перший інструмент. Тепер… Так, давайте спробуємо ще гострий інструмент, покажемо, як він також працює. Це перо, наскільки я розумію. Так, гостре перо. Угу. На жаль, досі авторучок для гострого пера не видано, тому що він має свою особливість. Перо при нажимчику, воно так розходиться, як два вусики в ньому розходяться. І завдяки цього можна досягти широкої лінії. Автоматичної подачі чорнила складно досягти. Поки що ще немає інструмента з автоматичною подачею. З гострим інструментом. Пером, наскільки я особисто намагалася користуватися, мені було складно, так? Тобто його потрібно відчувати. Після звичайнісінької ручки перейти на перо мені особисто було складно. Так, тому що ми контролюємо не лише вгору, вниз, вперед, назад, ми ще контролюємо силу натиску. По ходу того, як ми пишемо. Ще складність в тому, що тут туш, вона може вільно стікати, десь більше, десь менше. І це також, бувають всякі випадки, да, контролювати це складно. В авторучці вона все чітко працює, нема ніяких клякс, да, не потьоків. З цим набагато простіше. То авторучка сама себе контролює, а перо контролюєте ви, любі телеглядачі, тому просто зараз слідкуйте за тим, як майстерно малює наша гостя. Навіть не малює, а пише. Правильно виводить літери. Навіть можна почути дещо, що перо шкрябає, так пошкрябає трохи папір. Це нормально, так і має бути. Так, деякі так лякаються, ой, чого воно так? Ми пишемо, я так зрозуміла, таким же самим шрифтом, як і попередньо, так просто використовуємо абсолютно інший інструмент. Як ви бачите, ще якщо ви хочете опанувати, вам потрібно не просто ще купувати там перо, а туш, вам потрібно ще включати музику, тому що це достатньо творчий такий процес, і вам потрібно, якщо, наприклад, ви не хочете там в'язати або не вмієте малювати, а хочеться зарелаксувати, то вмикайте музику, купуйте пера, необхідний папір, і саме таким чином релаксуйте. Пишіть приємні записки для ваших друзів. Настя, я бачу про те, що тут у нас більше таких кружалиць, і ви ще оздоблюєте, правильно? Трошки не просто шрифт, а ще такі лінії проводите. Саме собою йде, інструмент дозволяє це робити. Угу. Тобто так. Це можна робити пером, правильно? От так, такі своєрідні абстракції. Ці розчірки, вони і пішли від пера, тому що можна показати, як лінія, сама лінія по собі коли йде, вона вже гарна, вона пластична, як вона змінюється. Це вже краса.
Тому що ну, досягти, наприклад, олівчиком, прорахувати, як вона буде тут з тоненького переходити в товстіше, в який момент вона знову буде стоншуватися, ну, дуже складно цього відтворити вручну. Тільки ну, от завдяки повороту інструмента воно досягається пластика і гармонія. Класно, мені подобається. Хотіла ще ваше ім'я написати. Моє ім'я? Так. Ой, дуже воно цікаво, та? Там якісь цікаві літери, так? Буде вам на згадку. Давайте. Дуже приємно. Знаєте, та, класно, що Анастасія спеціально вам демонструє абсолютно різні кольори. Тобто вона малювала трошки там синеньким, чорненьким, тепер червоненьким. Це можна зробити також на ваш смак. Мені здається, чорним воно було трошки так нуднувато, а ну, для ефіру червоний гарно яскраво підійшов. Виділяється. Так. Бачите, тут потрібно вміти максимально концентруватися, тобто, щоб тебе нічого не відволікало, поруч ніхто не стояв над вухом, не говорив. А просто ти собі пірнаєш такий світ каліграфії і вимальовуєш те, що тобі хочеться. Ну, Анастасію під замовлення, так? Спеціально для нашої програми. Тобто можна ще, я так розумію, доводити лінії, якщо, наприклад, не вистачило туші, тобто ми можемо повертатися, так, і домальовувати, промальовувати. Це напис, ми абсолютно вільно тут себе відчуваємо. Десь робимо яскравіше, десь відтіняємо трошки, робимо товстіше, тонкіше. В принципі, достатньо, бо можна ще й спортити. Угу, так, не переборщити, головне. Так. Так, показуємо іще якийсь вид. Давайте, мабуть, да, брашик покажемо. Угу. Чим він відрізняється від попередніх продемонстрованих? Ну, тому що це вже пенсель. Угу. Він м'якенький. Ми також його це можемо зрахувати до легких. Це такий японський винахід, ага. Да. Синтетичне волокно. Воно також можна робити ним тонесенькі лінії. У мене зараз трошки ще руки трясуться від ефіру, від хвилювання. Ось, і можна робити такі, ну, дуже смачні, такі товсті, широкі лінії, угу. Так. Ну, завдяки цьому він і цікавий. Так, ми знову пишемо «Студія плюс». А, чи ми тут уже «Студія» не вийде, тут уже так, не буде вийде. Просто «Плюс». Ага, тобто нам просто для такого виду нам потрібно більший, просто більше матеріалу, більший аркуш. Так, ну за рахунок того, що лінія виходить ширше, об'ємніше, так, нам, звичайно, потрібно більше простору. Але ви знаєте, він дуже такий класний, він наскільки от впадає в око. І його потрібно, може здатися про те, що він достатньо легкий, але ні, для того, щоб вивести такі лінії, потрібно ще трошки повчитися. Настя, а от взагалі види, наприклад, літер, тобто ви зараз показуєте ще другий спосіб, це ми можемо знайти, наприклад, в інтернеті, чи як розгуляється наша фантазія, тобто як конкретно намалювати букву «С», як намалювати ще абсолютно різні літери. Тобто це що нам придумалось? Ну, по-перше, інструмент сам диктує собі, ну, як він буде виглядати, тому що ми не можемо, наприклад, повернути літеру в іншу сторону, тому що перо просто туди не напише, воно не буде працювати. Ось, тим браш, він тим і цікавий, тому що також характер лінії дуже залежить від того, як ми повернемо. Наприклад, давайте я десь тут покажу. Якщо ми там щось ну, нажмемо, да, ми можемо пряму просто ну, лінію зробити. Якщо ми трішечки змінимо характер, то лінія буде пластичніша, плавніша, наприклад. Так? І від цього ну, ми вже контролюємо, який характер напису і літери ми хочемо створити. Да? Чи це буде якийсь там плюс такий грубіший, щось ми хочемо таке сказати агресивніше, наприклад. Да? Це можуть якісь бути
такі лінії. Чи плавніші, наприклад? Не? Чи наоборот, так. Да. Ну, і, ну, звичайно, від автора також залежить, від руки. Кожен автор сам собі відтворює себе, як він це бачить, як він напис цей робить. І в кожного каліграфа є свій стиль, можна по напису вже дізнатися, хто це, хто його робив. Ну, своє обличчя, звичайно, кожен напис уже має. Авторський іноді, такий стиль. Так, звичайно. І це дуже добре як мистецтво, да? Але, можливо, іноді для замовників, які комерційні, да, якісь замовлення, можливо, це не дуже добре, тому що людина не хоче, щоб у неї був свій напис індивідуальний, а тут все одно буде якесь щось авторське прочитуватися. Тому треба також балансувати, розділяти мистецтво і комерційну діяльність. Настя, дякую вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що навчили наших глядачів малювати, захопили їх, тому що ті, хто раніше думав, що у них поганий почерк і все, гарно писати їм не світить, тут навпаки Анастасія розбила ці стереотипи і можемо заохотити до такого хобі і чоловіків, і жінок. Да, спасибі вам і дітей за це. І дітей. Да. Дякуємо вам за це. Спасибі. І вам спасибі.